Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео про два бренди для кавоманів Nivona і Юра. Це один завод Остерфрізма, насправді, тобто виробляє ці кавомашини, і вони частково складаються з однакових компонентів, але тільки частково. Конкретно ці два бренди, вони хоч і брати по одному заводу, але конструкційно загалом різні. От тому сьогодні і подивимося дві свіжі кавоварочки. Свіжі в якому сенсі? Тобто вони, звісно, вживані, але в гарному стані. Тобто чорненька це в нас 795 22-го року, в неї пробіг 10 тисяч чашок. Це наче звучить так середнє, скажімо так, але при тому ні. Це невеликий пробіг, ця машина була в обслуговуванні, тобто за нею дивились, доглядались, вкладали кошти. То тепер з нею все в гарному стані. І біленька Юра, це взагалі плюс-плюс, серія ЯА 19-го року. В цій машині пробіг щось там коло 5000 чашок, це дуже круто. Дуже круто чому? В Юра кавомолки йдуть дуже індивідуальні, скажімо так, і їм треба невеликий пробіг. Чим менший пробіг, оригінальний, звісно, бо це перевіряється і блютузом, і показами лічильника. Тобто, чим менший пробіг на Юра, тим смачніше вона готує, це логічно. Тобто, Юра з пробігом 20 тисяч чашок готує не дуже. На оригінальних жерновах це взагалі повний ноль. Тобто, вона не буде готувати ніяку каву. А якщо замінити на, в мене є китайські жорнова, альтернатива оригінальним, тобто китайці зробили копію. Але копія не ідеальна. І це якраз рятує, коли у вас дуже великий пробіг, тобто, допустим, 15 тисяч, 20 тисяч, 100% варто замінити. Але якщо у вас є гарна кавомолка з пробігом 10 тисяч чашок, а краще менше від Юра, то вона готує трохи краще за ці жорнова. Можливо, також, але Юра буде оці оригінальні жорнова жити довше, так точно. Тож, оригінальна кавомолка з невеликим, відносно невеликим пробігом для Юра дуже важливо. То ця машина нам приготує зараз супер каву. Так, водичка однакова. Давайте запустимо, приготую собі еспресо. І давайте невеликий відеоогляд, як вони виглядають з усіх боків. Тепер як готує наша Юра. Кава моя 80/20. І вона закінчилась. Це гарно. Якраз засипемо з свіжої пачечки, а тут треба буде вимолоти. Так і зробимо і якраз протестуємо, в чому же відмінність по смаку. Свіженька ароматна кава – це якраз те, для чого ці машини і створені, щоб випускати максимум. Бо заварні блоки на цих машинах отримують до 15 грам, може навіть до 16 грам кави. Це значить, що велика порція кави гарно вивариться і передасть вам багатство смаку, якщо ви будете використовувати дорогу арабіку. Так, натискаю і дивимося. І навіть якщо ви використовуєте типу мого купаж, який коштує там 800 з хвостиком гривень, ці кавомашини подарують вам якісний, насичений, багатий смак. Дивіться, як це. Ця біла Юра реально мене радує. Тобто всі люди, хто в мене п'ють каву, відмічають цей цікавий апарат. Так, і запускаємо поки Nivona, щоб ми оці смаки оцінили із Nivona. Очищення кавомолки будемо потребувати десь 2 чашки, і третя буде у нас вже для тестування. Це якраз той час, який дозволяє сповільнити кавомолку від залишків старої кави. Давайте обираємо еспресо і вперед. Можна просто для себе насолодитись візуальним ефектом, бо сюди засипана була італіанова арома, вона з великою кількістю робусти, то з високою пінкою. Кава виглядає суперово, звісно, по смаку буде важкувато, тому що ці машини витискають максимум смаку. І якщо у вас робуста, то ви будете і пити гіркоту робусти, яка далека від приємності і кремовості арабіки.
Так, є. Так, зараз друга порція перехідна. До речі, цікаво, ви можете отак запустити, і коли кавомашина заводить заверний блок стартове положення, готове до готування, вона автоматично вам приготує. Тобто, не треба чекати того моменту, поки на дисплеї з'явиться напис «Готова там до роботи», обирайте кави. Так, і перед змачуванням я поставлю Max, бо воно тут на другому положенні, це значить динамік. Помоло намагався налаштувати теж близько до мінімального. Менше я б вже сумнівався. То ці налаштування ми будемо використовувати далі. З особливості керування. Тут можна зайти в менюшку, затиснувши кнопку. Звісно, на EB серії Юра ситуація та сама. Тобто можна онлайн так налаштовувати. Ну, на EA це поки що неможливо. Там, Constant, а нам Intense треба. Тепер зберігаємо і Play. Готуємо в нашу вже тестову чашечку. Теж на об'ємі плюс-мінус такому ми і зупинимося, щоб візуально для себе зупиняти готування. Бо, чесно кажучи, різний об'єм напою в різних кавомашинах значить різні об'єми. Це передумовлено технологічними конструкціями цих машин. То не варто на цьому зациклюватися, якщо ви хочете зробити собі більше порцію, просто зробіть візуально. Тому і є готування онлайн, скажімо так, на цих машинах. Ага, ну тут 40 мл, вона, в принципі, і зупинилась на цьому значенні. Хай буде. Тестуємо. Перша Юра була, її тестуємо. Кава вже підохолола і загальний профіль гіркуватий напій класичного профілю з легкою, майже невловимою кислинкою. Щось таке. Так, водичкою прочистили рецептори. Тепер Нівона. Да, в принципі, то саме. Не можна сказати, що тут взагалі от з того, що подібно, так максимально подібно. Дивно. Дивно, але готують машини дуже схоже, якщо не сказати однаково. Це чому? Однакова вода, однаковий сорт кави і сама технологія готування на цих машинах, не дивлячись на те, що заварні блоки абсолютно різні, але завод такий один, і я так розумію, що люди, які налаштовують машини, вони теж одні й ті самі, і профіль смаку буде відповідати той каві, який ви туди засипали. По суті, маємо класичне еспресо, цікаве, тобто легка кислинка там буде, але не колосальне, це вам не арабіка, ви там не будете фрукти відчувати. Там цитрус, все є. Так, це пройшли. Давайте. Основа цікава відмінність. По 795. Оце капучино, яка вона зробила. Або капучино, або латте, називати можна як завгодно. Дивіться, в чому ситуація. По-перше, одна справа кавові напої, інша справа молочні напої. Молочні напої можна робити з різною пінкою. Або з великими пузирями, або з мілкими пузирями, тоді вона виходить більш кремово. І це на цих машинах або-або. Дозволити собі міняти ці налаштування може тільки 970, і то в невеликих таких відмінностях, скажімо так. Тобто 970, 65, 1030 Нівони. Оці моделі. По Юрі це супер дорога Z10. Вона теж це може, але це овер-бюджет, скажімо так. Дає більш кремову піну, ця більш висока. Тож в Юра стаканчик високий поміщається, в Нівону, вибачте, але ні. Тобто запхати його теоретично можливо, але це буде треш ще той, а тут ще лишається десь сантиметр. То в Юра реально цей боковий носик, який багатьом кажеться, що це якась особлива, невдала ідея, та ні. Це зроблено для того, щоб ставити високі стакани. І ця машина, якщо у вас навіть, давайте так, помріємо, якийсь заклад харчування, то можна робити гарні молочні напої. Та, в принципі, воно так і буде на високому стаканчику з ножкою. Напій реально виглядає прикольніше. Так, це ми трохи відбились. Давайте повернемося до того, що яка машина для кого.
Дивлячись на те, що машини, в принципі, ці готують однаково все, тобто і молоко, і каву, тут все повертається до обслуговування. Що в Юра заварний блок нез'ємний, він на собі збирає невелику кількість кави. І основна його ідея в тому, щоб він працював як змога довше без розбирання машин. Тобто реально раз на рік, краще раз на півроку його знімати і мити. До цього часу він буде працювати в звичайному режимі. В Нівоні таке неможливо технологічно, ви собі знищите все. То заварний блок раз на тиждень знімаємо, миємо, за ним відсік дренажника відкручуємо, миємо раз на місяць. Це все нас підштовхує до того, що Юра зроблена з акцентом на велику кількість порцій, яка машина може безклопотно робити. Тобто це таке велика сім'я, офіс, бізнес, використання. Юру можна брати, вона справиться. Нівона це, теоретично теж можна брати для цих ось цілей, але для вас це буде набагато більше клопоту. Сама машина на це не розрахована. Тобто теоретично, можна заставити, але клопоту більше, збирати бруду буде внутрі більше. Це ж різні цілі, тому ці машини дешевші, ці дорожчі. Тобто це безклопотне використання, готування великої порції кількості напоїв. Це крутезна кава, але, допустимо, для себе улюбленого або для невеликої сім'ї. В цьому основне розділення по користуванню. На Юра трохи більший бачок води, не можна сказати, що набагато, але все ж більший. Трохи більший бункер зерна, звісно, і трохи більший бункер сміття. Тобто оце налаштування на велику кількість порцій нас приведе до таких бонусних деталей. Ще оглянемо заварник і Нівони, і Юра. Давайте про те, чому на Юра менше кави просипається. Сама конструкція, вони на заводі з Остерфрізма намагалась максимально зробити менші відстані від кавомолки до заварника. Тобто тут буквально нависає вихід кавомолки, вона вам меле чітко в заварний блок, який по собі не збирає кави. І, в принципі, ідея цього заварного блоку, якщо, звісно, у вас буде суха таблетка, якщо волога, її буде розкидувати по будь-якому заварному блоку, неважливо від фірми. Тож, коли там гарно меле кавомолка чіткою фракцією, кавомашина готує порція за порцією, кава не збирається або збирається повільно. Тож, нівоновський заварник. В чому ситуація? Тобто, ідея та сама, але все ж тут відстань до кавомолки трохи більше, і кава любить зібратися. І тут потім ця кава просипається внутрі заварного блоку, який сам по собі має більше таких, скажімо, щілин, отворів. Тому його обов'язково мити раз на тиждень, бо кава тут буде. Тут без цього нікуди не обійтись. Видумувати, скільки ми порцій зробили, 3-4, і вже трохи кави тут є. Просто технологічно так є в цих заварниках, що вони люблять лишати на собі трохи кави. Це не є великим клопотом, якщо ви використовуєте вдома. А за оцією панелькою в нас відсік дренажного клапана, куди може потрапити кава і потрапить після того, як вона зібралась з заварнику. То там треба її відкручувати раз на місяць, мити, можливо, частіше, на ваш смак. Плюс отут краще внутрі теж промивати. Це особливість Нівон і Міліт. Давайте ще пройдемося по чищенню, тобто обслуговування кавомашин. Про заварний блок вже зрозуміли, що Нівона 100% набагато частіше. Інші чищення – це як то декальцинація, коли ми в бачок додаємо на третину бачка води, додаємо декальцинат. Це засіб, який видаляє залишки солей, які лишаються в кавомашині. Щоб нічого не забилось з часом, не зламилось, використовуємо. І та машина використовує цю промивку. Потім чищення молочної системи – це коли ми в трубочку опускаємо в ємність з спеціальним розчином у такої хімії для видалення молочної системи і очищаємо, по суті, передній капучинатор. І детерджент – це таблетки, які ми кидаємо в лючок меленої кави, коли чиститься кавомашина, тобто заварний блок внутрі себе розчиняє цю таблетку і видаляє залишки старого кавового нальоту. І, в принципі, передній капучинатор це теж очищає. Тобто, якщо використовуєте цю хімію, а це обов'язково, до речі, на обох кавомашинах, значно подовжується життя будь-якої кавоварки. Це, до речі, і Юрій дозволяє оцей великий гарантійний період. Тут 5 років, нагадаю, на Нівоні 2 роки. А Юрій такий
великий гарантійний період проходити без зняття заварного блоку. Бо, звісно, він знаходиться внутрі кавомашини, і якщо ви розберете кавоварку, дістанете заварника помити, то гарантії ви, певно, лишитеся. Отак буває. То для себе треба насправді обирати, що ви хочете. Я б насправді, давайте так. Думаю, рік-півтора б покористувався б гарантії, потім все ж заварника розібрав би і помив би. За ці 1,5 року ви б явно виявили, чи все у вас там добре з запчастинами, якщо був би заводський брак, він би себе показав би. А заварничка вже за 1,5-2 роки обов'язково треба зняти, помити від кави, бо вона там все одно лишиться. Не без того. Хоча я такі машини розбирав з Європи, і там реально мінімальні залишки кави. З кавоварок Юра по цьому взагалі топ-топ, номер один. По ціні запчастин Юра трохи дорожче, але незначно. Давайте так, я би дав би плюс 30%, 30-40%. Але ті самі запчастини Юра і довше ходять. То якщо ми розділимо цінність, допустим, вартість користування, скажімо так, то вона плюс-мінус однакова в цих машин. По ціні, як я і казав, між цими машинами приблизно дві ціни. Ця в 2 рази дешевша, як вживані, ця коштує 17, ця 25. То тут вже різниця менша. Тож, якщо ви обираєте одну з цих кавомашин або одну з кавомашин бренду Нівона або Юра, поздоровляю вас, ви робите правильний вибір і дивлячись, що ви хочете. Якщо хочете смачну каву, але готові мити і доглядати кавомашину, то Нівон. Якщо ж ви хочете просто натискати кнопочку, мати смачну каву постійно, безклопотно, роками, то це, звісно, Юра. Якщо вистачить коштів на нову, взагалі поздоровляю вас, це дуже крутезний вибір. Вживана теж гарний варіант і не варто боятися того, що в Юрі нез'ємний заварний блок. По факту він з'ємний. Там буквально 6 саморізів викрутити, ще 3 тримають заварний блок, ви його зняли, помили. Це можна робити кожну суботу, якщо у вас є 15 хвилин буквально, то не бійтесь. Проблеми цієї не існує в принципі. І доступність запчастин та однакова насправді. І для тої машини запчастини доступні. Звісно, що не дешеві. Якщо ви берете узлами типу нової кавомолки, вибачте, у вас топ-прилади від топ-заводу, то ж так. Є і буде. Тож, дякую. Сподіваюсь, ви оберете собі крутезну кавомашину і будете смакувати гарну каву, смачнющу, з дорогих сортів арабіки. Бо це наше все. Смачна кава – це круто. Дякую. До побачення.